Майже 50 років існування Чорнобильської АЕС неодноразово доводило, що ця станція змушена бути першою. На жаль, не лише в позитивних, але й у негативних історичних аспектах. Перша атомна електростанція на території України, вона почала виробляти електроенергію ще у 1977 році. Вона могла б стати й найбільшою в усьому Радянському Союзі. Передпроєктні розробки та генеральні схеми розвитку передбачали будівництво 6 блоків типу РБМК, а також створення другого майданчику, так званого Чорнобиль-2, з реакторами іншого типу. До моменту аварії в 1986 році 4 діючих блоки ЧАЕС встигли виробити понад 150 мільярдів кіловат-годин електроенергії. У 1986 році на ЧАЕС сталася найбільша в історії атомної енергетики техногенна катастрофа. 7-й рівень за міжнародною шкалою ядерних подій. Єдине на той момент, пізніше до неї приєднається лише Фукусіма. Це призвело до першого у світі масового радіоактивного забруднення величезних територій України, Білорусі, Росії та Європи, евакуації десятків тисяч людей і створення 30-кілометрової зони відчуження. ЧАЕС стала першим у світі об'єктом, де проводилася масштабна операція з ліквідації наслідків великої ядерної аварії за участі близько 800 тисяч ліквідаторів. Над зруйнованим реактором 4-го енергоблоку за рекордно короткий термін, менше 6 місяців в умовах екстремальної радіації, було зведено унікальний для того часу інженерний проект «Об'єкт укриття», який більшість людей знають як саркофаг. ЧАЕС стала першою атомною станцією у світі, де після катастрофи провели масштабні доопрацювання безпеки на решті реакторів типу РБМК, що дозволило виробити для країни ще майже 160 мільярдів кіловат-годин електроенергії. На жаль, ЧАЕС стала і першою атомною станцією України, яку було зупинено під міжнародним тиском у грудні 2000 року з політичних і екологічних міркувань. З цього моменту ЧАЕС першою серед АЕС України вступила у фазу виведення з експлуатації. Одним із важливих етапів підвищення безпеки ЧАЕС стала реалізація масштабного міжнародного проєкту будівництва нового безпечного конфайнменту над об'єктом укриття. Найбільшої у світі рухомої аркової споруди висотою 108 метрів, шириною 257 метрів і вагою близько 36 тисяч тонн. У 2016 році арка НБК стала на своє проектне місце і повністю накрила саркофаг. Якийсь час персонал станції безперешкодно займався своєю основною діяльністю, знімав станцію з експлуатації, переробляв радіоактивні відходи, перевозив і пакував на зберігання відпрацьоване ядерне паливо. Здавалося, що на найближчі 100 років діяльність станції повністю розписана. Проте у 2022 році ЧАЕС знову стала першим ядерним об'єктом у світі, який зазнав окупації. На жаль, не єдиним. Пізніше була захоплена й досі утримується Запорізька АЕС. 24 лютого російські окупанти в умовах повномасштабної війни, використовуючи бронетехніку і живу силу, взяли під контроль промисловий майданчик ЧАЕС. 150 осіб оперативного та обслуговуючого персоналу станції, а також 178 військовослужбовців військової частини 3041 Національної гвардії України, які охороняли об'єкт, були взяті в полон. Персонал, який заїхав на свої робочі місця на зміну, змушений був працювати замість встановлених 12 годин 600 годин. Українських військових на автозаках вивезли до РФ, і багато хто з них провів роки в російських тюрмах. 5 з них, ймовірно, досі перебувають у полоні. Дозволена окупантами ротація персоналу здійснювалася звичайними рибальськими човнами. Мабуть, уперше в історії персонал ядерного об'єкта заїжджав і виїжджав на роботу під дулами автоматів і крихких суденцях. 31 березня 2022 року відбулося перше у світі звільнення атомної станції від загарбників. На ЧАЕС знову було піднято прапор України.
14 лютого 2025 року сталася перша в світовій історії атака безпілотника з фугасною бойовою частиною на ядерний об'єкт. Російський дрон пробив зовнішню та внутрішню обшивки НБК, утворивши 15-метровий отвір. Вибух у внутрішніх приміщеннях пошкодив частину конструкції арки та спричинив пожежу, яка тривала кілька тижнів. Для її гасіння в обшивці НБК довелося зробити близько 340 отворів. Чорнобильська атомна електростанція за свою історію стала своєрідним піонером. Від першої української атомної станції та рекордних обсягів виробітку до найстрашнішої аварії перших воєнних загроз ядерному об'єкту в 21 столітті. Це місце, де позитивні інженерні досягнення ідуть поруч із найважливішими уроками для всього людства. Хочеться вірити, що в майбутньому ЧАЕС продовжить залишатися першою вже в питаннях безпеки та успішної реалізації всіх запланованих проєктів.